Ми вітання усім, хто з нами. Повна картина дня вже за мить. У Вінниці стріляли та замінували західний автовокзал. Підприємці погрожують страйком. Вінничани перебрали ліміти газу. Які наслідки? Середа видалась багатою на надзвичайні події. Впродовж дня вінничани чули вибухи та постріли, а по обіді усіх налякала інформація про замінування західного автовокзалу. Окрім того, з висоти 9-го поверху нашої студії ми спостерігали, як літак гасить пожежу. Орієнтовно це був район Київської, однак з'ясувати, що то було, нам не вдалося. Відповідні служби тільки плечима знизували. Про все це далі. Це відео ми відзняли об 11:25 з 9-го поверху міської ради. В районі вулиці Київської чорний дим, схожий на дим від пожежі. Гасили її з літака. На жаль, зафільмувати цього ми не встигли. Та через хвилин 10 літак повернувся, покружляв і полетів. Що це було, з'ясувати не вдалося. І рятувальники, і військові запевнили, до цього не причетні. Між тим, сьогодні у Гаврилівці проходили навчання. Американці вчили українських військових рятувально-пошуковій роботі. У цей же час в Вінниці було чутно і вибухи, що неабияк налякало городян. На це питання відповідь ми знайшли. Це вінницькі правоохоронці, які готуються до відправки в зону проведення бойових дій. Сьогодні проходили під Вінницею вогневу підготовку, стріляли з різних видів зброї. Ще одна надзвичайна подія сталася сьогодні близько 15-ї. Диспетчеру на західний автовокзал зателефонував невідомий і повідомив про замінування приміщення. На місце виїхала слідчо-оперативна група та рятувальники. Всіх людей з приміщення західного автовокзалу було відразу евакуйовано. Рейси не були заблоковані, однак були відведені від самого приміщення західного автовокзалу. Як повідомили нам у прес-службі міліції, інформація виявилась хибною. Під час пошукових робіт вибухівки не виявили. Оксана Святенко, Володимир Гірявенко, Олег Літвінцев, телеканал «Віта». Вінницькі підприємці б'ють на сполох через постійні відключення електрики. Стоїть виробництво, псується техніка, вони втрачають клієнтів, а працівники – заробітну плату. Ситуацію бізнесмени розуміють, але просять скласти точний графік вимкнення світла. Це допоможе по-іншому організувати їхню роботу. Про це журналістам розповіли директори підприємств сьогодні на прес-конференції. Їх слухала наша Лариса Бондар. Вінницькі підприємці виступили проти постійних неочікуваних вимкнень електроенергії. Майже 10 директорів приватних виробництв зібрали журналістів, щоб розповісти про свої проблеми. Кажуть, вже ходили до обленерго, але там їх не почули. Додають, проблеми держави добре розуміють та готові до відсутності живлення. Єдине, що вимагають – графіки відключень. Скаржаться, несуть великих збитків через невизначеність. У нас вилітає електроніка, у нас вилітає обладнання, причому дуже дорогостоящее. У нас не работают люди, которых мы все время дергаем. Мы требуем либо прекращения такого безобразия отношения к производственным предприятиям, либо хотя бы дать график, по которому мы можем организовать свои смены, своих людей, свое производство. За словами бізнесменів, обленерго відключає підприємства міста з якоюсь, на їхній погляд, незрозумілою вибірковістю. Деякі по декілька разів на добу, інші – жодного. Сусіднє підприємство, яке в тому ж профілі працює, в це час спокійно працює, а ти викидаєшся з ринку по конкуруючій основі. Ти не присутствуєш, а він присутствує. Підприємці переконані, графіки відключень стали б у нагоді і городянам. Як мінімум, допомогли б не застрягнути в ліфті та приготувати вчасно їжу на електроплитах. В обленерго, в свою чергу, переконують, відкриті для всіх, а вимкнення електрики їм самим завдає колосальних збитків. Проблеми ж, кажуть, в недостатній кількості палива на генеруючих станціях. Всі хочуть мати графік і конкретику, що да, дайте мені, що в мене з 10 до 12 не буде, а потім я можу. Обстановка в галузі, вона не прогнозована. І скажімо, щоб зараз прогнозувати і сказати, що завтра в нас буде все спокійно, ми також не можемо сказати. От скажімо, до вихідних днів в нас була більш-менш нормальна обстановка. Вона суттєво погіршилась в зв'язку з тим, що на Запорізькій атомній станції аварійно був зупинений один із блоків. Такі вимкнення проводяться по всій державі. Вони необхідні для того, щоб зберегти сталу роботу електросистеми. Як довго протримається така ситуація в Україні, у Вінниці обленерго не знають. Кажуть, це в компетенції Києва.
сказав, якщо давати якісь рекомендації підприємцям, одне єдине для того, щоб вони не потерпали так, як зараз, то це їм змінити режим роботи на нічний час. Тим більше нічний час навіть він повинен спонукати в частині економіки, тому що тариф на електроенергію, яка спожита в нічний час, він є дешевший. Між тим підприємці налаштовані рішуче. Говорять, якщо ситуація не зміниться, вже завтра прийдуть до стін обленерго та міської ради. Лариса Бондар, Вадим Інжиєвський, Олег Літвінцев. Новини телеканал «Віта». Вінничани перевищили ліміт споживання газу. Якщо у вересні та жовтні майже третину блакитного палива вдалося зекономити, то його споживання у листопаді повністю нівелювало ці позитивні показники. Так, на початок грудня по житлово-комунальному сектору перебрали 700 тисяч кубометрів. У Києві попередили, керівники областей, які не впорались із завданням щодо економії газу, будуть покарані. Енергетики ж зазначають, ситуація не критична, але напружена. Якщо не почати економити, до завершення зими газу не вистачить. Якщо ми будемо таким балансом споживати 200 мільйонів щоденно, тому всі ми знаємо арифметику, це десь порядка 50 днів. Верховна Рада затвердила новий склад Кабміну. Голосували за постанову пакетом. Підтримали її 288 депутатів, тож хто отримав міністерські портфелі – далі. Віце-прем'єр-міністром, міністром регіонального розвитку, будівництва і житлово-комунального господарства призначено Геннадія Зубка. На посаду віце-прем'єр-міністра із питань інфраструктури Валерія Вощевського від радикальної партії. Віце-прем'єр-міністр, міністр культури В'ячеслав Кириленко. За собою змогли зберегти із минулого уряду посади міністр освіти Сергій Квіт, міністр внутрішніх справ Арсен Аваков та міністр юстиції Павло Петренко. Тим часом Міненерго очолив Володимир Демчишин. Міністерство соціальної політики дісталось Павлу Розенко. Мінагрополітики очолив Олексій Павленко із «Самопомочі». Батьківщині перепали Міністерство екології та Міністерство молоді і спорту. Вони, відповідно, за Ігорем Шевченком та Ігорем Ждановим. Найскандальнішим стало створення Міністерства інформації, яке довірили Юрію Стецю. Також у новому уряді маємо три іноземці. Це міністр охорони здоров'я Олександр Квіташвілі, міністр фінансів Наталія Яресько та міністр економічного розвитку і торгівлі Айварас Абромавічус. За розпорядженням президента України, усі вони вже отримали українське громадянство. Вінничани збирають гроші на поховання бійця Олександра Захарчука. Чоловіку, який загинув, вчора було 43 роки. Він був волонтером, доправляв їжу та речі на передову. Згодом пішов служити добровольцем у батальйон «Айдар». Забезпечував порядок на посту в містечку Щастя, що на Луганщині. За словами друзів, Олександр знаходився в автомобілі, коли почався обстріл. Машина миттєво спалахнула, а зброя, яка була всередині, почала вибухати. У чоловіка залишилась дружина, двоє дітей та онука. Він поїхав туди 20 листопада цього року, 2 грудня, в 3:30 ранку, їх накрив град. Він і ще товариш наш, який теж ми знали з Тернополя, у них шансу вижити не було. Рухаємось далі. У другій частині випуску розкажемо про таке. Що та як вінничани шукають в інтернеті? Майбутні кухарі солодко підтримали бійців АТО. Сьогодні Міжнародний день інвалідів. Третєкурсники Центру профтехосвіти номер 1 вирішили підтримати поранених бійців, які лікуються у військово-медичному центрі. Майбутні кухарі-кондитери напекли булочок, кексів, караваїв, тортів та пирогів. І у холі навчального закладу влаштували ярмарок-розпродаж смаколиків. За виручені гроші планують купити необхідні для вояків речі. Хлопці та дівчата кажуть, юний вік – не завада для захисту батьківщини. Тож допомагають тим, що у них найкраще виходить – солодощами та здобою. Сьогодні вони захищають нас, вмирають за нас. Ми хочемо хоч щось, чимось допомогти їм, тим бійцям, які за нас воюють. Ми хочемо просто зізвонитися, спитатися, що треба, і поїхати самі, закупити ті необхідні речі і завезти їм. Помогти військовим, щоб вони знали нашу доброту, як ми до них відносимося, що за те, сказати спасибі за те, що вони нас захищають, щоб знали, що вони нам не байдужі. Сьогодні Міжнародний день інвалідів.
Нині на Вінниччині проживає 106 тисяч людей, які мають вади здоров'я. Щорічно у цей день суспільство привертає увагу до проблем таких людей. Цій події присвятили і театралізований майстер-клас. Студентів інституту на базі Університету України, які мають вади слуху та зору, вінницькі лялькарі знайомили з мистецтвом театру. Молоді люди виступали у ролі акторів, грали різних казкових персонажів та вчилися керувати ляльками. Про велике мистецтво на сцені та за лаштунками говорили мовою жестів. Как съем с икрою бутерброд, так думаю, как там народ? Да? Вот такая вот замечательная кукла. Ваши аплодисменты! Він дуже на мене схожий. Дуже-дуже, я був вражений. Дуже жалко, що я не чую. Не зміг почути те, що було сьогодні. Театральний майстер-клас приурочили до Міжнародного дня людей з обмеженими можливостями. Про велике мистецтво студентам розповідали їхньою ж мовою – мовою жестів. Усі почуття можна передати жестовою мовою, і вони будуть більш звучати, більш виглядати природньо і яскраво, ніж це будуть слова. Тому що слова, вони просто як звук, а емоції, які видно в очах, які видно в обличчі, видно в рухах, це все передається моментально, і їх розуміють на будь-якій мові. Студентів з особливими потребами знайомили з різними видами казкових ляльок – рукавичними, планшетними, найпростішими маріонетками та найскладнішими тростяними. Глядачі ловили кожен рух ляльки та актора. Як в дитинстві, спомнив своє дитинство, дуже вражений, дуже класно і взагалі це круто. Найсміливіші цікавилися будовою театральних персонажів та грали по декілька ролей, по-дитячому вважаючи, що ляльки живі, думають і рухаються. Трості потрібно в натяжечку тримати, натяжечку, хорошо. Вот і замечательно. Інтересно? Да, інтересно. Сразу щось в руках оживає. Головна ідея театрального майстер-класу – вкотре довести суспільству, що інваліди такі ж самі люди, як і всі. Головне – дати їм можливість працювати і бути корисними. Невже вони колись думали, що можна пограти лялькою, да? Або ось піти в ляльковий театр. Для них, можливо, це вперше взагалі, тому що вони в деяких речах обмежені, до жалю. А тут вони могли це попробувати, вони могли це побачити, вони могли це відчути на собі, тому я думаю, що це дуже ефективно. Вінницький інститут університету України – єдиний в країні, де навчаються студенти з вадами слуху, опорно-рухового апарату, слабозрячі та незрячі. Вони є прекрасними фахівцями, реабілітологами, а також документознавці наші прекрасно працюють в архівах, в бібліотеках. Робота з документами – це саме те, де вони себе можуть проявити. І мені дуже приємно, коли роботодавці дякують за наших випускників. Підсумком зустрічі з театралами стане вистава «Над часом» за драматичною поемою Анни Багряної. Її ставитиме Народний театр студія «Сьоме небо», що діє на базі Вінницького медичного університету. В ній гратимуть як професійні актори, так і люди з інвалідністю. Прем'єра запланована на 19 грудня в бібліотеці Тимирязєва. У нас вже проведено 6 репетицій. Вистава буде на День Святого Миколая. З виставою планують поїхати до Хмельницького, Києва та Житомира. На нас же смотрять люди. Олена Гук, Олег Литвінцев, телеканал «Віта». Чим живуть вінничани в інтернеті, що їх цікавить та які питання вони найчастіше ставлять в пошуковій системі? Про це у Вінниці розповіли представники Яндексу. Кажуть, цього року вінничани здивували своєю цікавістю до кулінарії. Більше того, прагнули рецептів, що нагадали б дитинство. Вінничани в інтернеті – цифри та факти. Далі. Це пошукова карта найцікавіших запитів, які ставлять Яндексу українці. Скажімо, на Волині людей цікавить, як зробити зайця з носка онлайн. На Львівщині, якою рукою краще розмішувати чай. На Сході, як виглядить домовий настоящий, причому вимагають фото. Ну а вінничан хвилює, що буде, якщо свистіти під водою та як танцювали у 80-х. 25 мільйонів запитів щодня надсилають Яндексу українці, 200 тисяч з них – від вінничан. Тож, виходить, кожен з користувачів пошукової системи цікавиться відповідями щонайменше на півтора десятки своїх запитань. Здоров'я та автомобілі – це те, що цікавить вінничан найбільше. Чимало запитів зі словом «купити» серед топ-товарів – нерухомість та смартфони. А користувачі з інших регіонів прагнуть від пошуковика інформації про місто. А місних образовательных учреждениях, вот, например, еще о польском консульстве часто спрашивают границы жителей других городов, и в том числе о знаменитом плавучем Минском фонтане.
В п'ятірці найпопулярніших вінницьких вулиць на карті Яндексу – Соборна, Пирогова та Шістотріччя. В середньому доля запросів на українському язикі в Вінницькій області приблизно два рази вище, ніж в середньому по країні. Це понятно. Но что интересно, что одні і ті ж пользователі часто ищуть і на українському, і на русском языках. Причем, что интересно, с разными целями. Например, среди запросов на украинском языке больше тех, которые связаны с вопросами делового характера или с получением каких-то административных услуг, а также с образованием. А на русском языке намного чаще товары и развлечения. Але трапляються запити і на суржику. Тоді вже представники пошукової системи насолоджуються великим та могутнім. Наприклад, як повинна виглядати п'ятикласниця? Або містичні дії у день годовщини подружньої житті. Або скільки зараз часів. А у жовтні рекорди побила гастрономія. Вінничани масово шукали рецепти приготування зелених помідорів та страв з квашеної капусти. Ми тут жартуємо, що на Вінниччині цього року, певно, дуже вродила капусти, тому що, на відміну від інших областей, дуже багато запитів про різні страви з капусти. Тож прес-служба для колег-журналістів з Вінниці влаштувала пошуковий фуршет. На столі 10 топ-страв. Наприклад, шарлотка з капустою, про яку не питають в жодному іншому регіоні. Так? Або, наприклад, квашена капуста в банках. Тому ми навіть приготували таку капусточку. Саме так, як люди питали. Дуже смачна квашена капуста рецепти. Люди дуже часто шукають щось, як у дитинстві. Тобто дуже популярні запити. Там сирники, як у дитсадочку. Приготувати борщ, як в дитсадку. Наступного року менеджери пошуковика планують дослідити інформаційний простір країни. Звідки, хто і скільки отримує новин. Олена Гук, Олег Литвінцев, телеканал «Віта». На цьому ставимо крапку. Дякую, що довіряєте. Нагадаю про наш сайт. Там все найцікавіше та найактуальніше. Зустрінемось вже завтра. Традиційно о 19:00 ми розповідатиме про новини нового дня. Мирного вам вечора і до побачення. 4 грудня у Вінниці хмарно з проясненнями, без опадів. Вночі та вранці в першій половині дня туман, місцями ожеледиться, вітер південно-східний 5-10 метрів за секунду. Температура вночі – -8, -13, вдень – -1, -7.